Понад 300 незаконно депортованих до Росії дітей вдалося повернути в Україну. Такі дані Національного інформаційного бюро. Ще 7 сьогодні зустріли на Херсонщині. Діти не бачили своїх рідних майже півроку. Найстарший 16, наймолодшому всього 10. У жовтні торік окупанти примусово відправили їх до Євпаторії. Батькам казали, що везуть на оздоровлення, але потім відмовилися повертати синів і доньок. Рятувати з неволі дітей взявся благодійний фонд Save Ukraine. Підтверджено депортацію в Російську Федерацію понад 16 тисяч українських дітей, але реальні цифри можуть сягати сотень тисяч. Про це сказав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. На злочинні дії РФ відреагувала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона повідомила, що Євросоюз організує конференцію щодо повернення українських дітей, вивезених в Росію під час війни. Ну а про те, чим ще можуть допомогти наші міжнародні партнери та як дається повертати депортованих юних українців, вже зараз розпитаємо в Ірини Верещук, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю. Ви звернулися до Москалькової та Львової Білової з вимогою надати списки усіх дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Яку ви отримали відповідь? Чи можлива взагалі співпраця на цьому рівні з росіянами, адже йдеться про дітей? Так, йдеться саме про дітей-сиріт, і Україна неодноразово зверталася з вимогою повернути українських дітей-сиріт. Росія блокує повернення дітей, нам вдаються лише точкові операції. І в даному випадку ми звернулися публічно, хоча знову ж таки не отримали відповіді. І ви знаєте, я подивована поведінкою тих, хто приймає рішення щодо наших дітей-сиріт. Бо мало того, що вони вчиняють злочин, вони ще й хизуються, так? Нахабно хизуються вчиненням таких злочинів. Я думаю, що це якесь збочення показувати всьому світові про свої злочини, в тому числі пані Львова Білова, так? Ми про це точно знаємо, вчиняє злочин щодо українських дітей-сиріт. І нічого за це, так би мовити, не очікувати. Це злочин, який буде покарано. Скажіть, будь ласка, як відбувається процес повернення українських дітей на батьківщину? Які механізми у нас для цього є? Як реагує РФ на наші заклики? Чи допомагає світова спільнота нам? Дивіться, є різні механізми повернення дітей. І тут треба розділяти повернення батьківських дітей. От ви показували зараз в підводці, за що я дуже дякую таким волонтерським організаціям, як Save the Children і інші, які повертають в даному випадку, теж допомагаючи державі, повертають дітей. Але йдеться про батьківських дітей. Набагато важча ситуація зі статусними дітьми, так, коли ми не знаємо їхнє місце знаходження, а ворог вимагає всієї інформації саме від нас. У нас на сьогодні в реєстрі щодо дітей-сиріт, так званих статусних дітей, є дані про 3232 дитини. Ми знаємо, що вони можуть перебувати на ТОТ у прийомних сім'ях, так, або в інших формах, а також можуть бути депортовані до Росії. Саме їх ми і вимагаємо повернути. А які умови зараз створені для дітей? Чи будуть вони захищені державою? Вони є захищені державою. Ми повідомляємо агресора про те, що кожна дитина, статусна дитина, має законного представника. Держава в особі, так, законного представника виступає на її захист і готова її повернути, супроводжувати, контролювати її місце знаходження, що вона буде їсти, як вона буде жити, за які гроші і так далі. Пані Ірино, на початку березня Верховна Рада дозволила примусову евакуацію дітей з зони бойових дій. Про яку кількість дітей йшлося тоді? Ну і, якщо можна, скільки вже змогли евакуювати? Власне, за місяць, ми маємо на увазі відлік з 11 лютого, бо ми почали, так би мовити, трішки швидше, ніж постанова почала діяти. В даному випадку ми говоримо про 332 дитини з зони, де ведуться активні бойові дії, на Донеччині. Це Бахмутська територіальна громада.
І ще таке питання. Якщо людина розшукує власну дитину, яка була вивезена, викрадена взагалі росіянами, куди можна звертатися? І так само, якщо, наприклад, людина має інформацію про місце знаходження викраденої дитини, куди можна звернутися? На короткий номер 1648 у нас є портал «Діти війни». Можна зайти, загуглити і відразу побачити QR-код або задзвонити на будь-які телефони міністерства, на будь-які месенджери, до мене особисто звернутися. Ми візьмемо інформацію і будемо з нею працювати. Ми повернемо усіх наших дітей. А які права зараз мають діти-переселенці? Чи надається їм державне фінансове забезпечення? Де їх розміщують? Ну, не точне місце знаходження, звісно. А які чинники беруться до уваги для, ну, наприклад, прийняття рішень по таким дітям? Наприклад, там вік, здоров'я? Дякую за запитання. У нас сьогодні в реєстрі внутрішньопереміщених осіб 1 065 000 внутрішньопереміщених дітей. Ми говоримо так саме про дітей. Вони мають усі права і є захищені державою і законом на рівні з усіма рештами дітьми, які перебувають на території України. Однак я їжджу часто регіонами, запитую, зустрічаючись з нашими внутрішньопереміщеними особами в МКП, які їх найбільше турбують питання. Серед питань, які турбують батьків дітей, які внутрішньо перемістилися, це, звичайно, медичні послуги, а саме стоматологія. Буду отак предметно, бо знаю, про що говорю. Ми завжди говоримо про те, щоб діткам надати медичні послуги безкоштовно. Вони перемістились, у них немає коштів на дороговартісне лікування зубів або взагалі на лікування. Так, стоматологічні послуги мають бути безкоштовні. Рівно як і держава щомісяця виділяє 3 000 гривень на перебування дитини, до прикладу, яка переїхала так на територію в глибину держави. Рівно як і доступ до шкільного навчання абсолютно безкоштовно, позашкільна освіта. Завжди моя апеляція до територій і громад. Будь ласка, допоможіть дітям-переселенцям повністю адаптуватися в громади. Ну і, напевно, пані Ірино, найважче питання, чи потребують діти психологічної реабілітації, чи проходять вони психологічну діагностику? Потребують і проходять. Якщо ми говоримо про архітектуру, як на сьогодні в державі побудовано так питання щодо дітей, то вона виглядає таким чином. При Офісі Президента діє координаційна рада, яку очолює Андрій Єрмак, і вона займається поверненням наших дітей і притягненням до відповідальності винних. Офіс першої леді Олена Зеленська патронує національну програму ментального здоров'я, де великим напрямком є саме психологічна реабілітація, психосоціальна підтримка дітей. В даному випадку ми, як уряд, співпрацюємо з Офісом першої леді, допомагаючи і пишучи ті програми, і втілюючи їх в життя, які, власне, займаються психологічним забезпеченням наших дітей. Пані Ірино, ще одне питання. Я розумію, що процес цей довгий і важкий, повернення наших дітей, а також, ну, ми всі усвідомлюємо, що якась комунікація, не назву це співпрацю, але комунікація з російською стороною є. Скажіть, будь ласка, чи змінився тон російської сторони після того, як були видані ордери на арешт для Путіна і Львова, і Білової? Я не можу сказати щодо зміни тону, але вони врешті почали принаймні усвідомлювати, що відповідальність буде. І очевидно, що коаліція країн, а саме ініціатива в даному випадку Урсули фон дер Ляєн, Матеуша Моровецького і інших лідерів держав, а також організацій, таких як ООН, буде тут абсолютно вчасною і доречною. Власне, зараз президент Зеленський і займається формуванням, а ми йому в цьому допомагаємо, такої коаліції, що щоб Росія відповіла за свої злочини щодо депортації українських дітей, зокрема сиріт. Я вам приведу приклад Львова Білової, яка умудрилася усиновити статусну дитину з числа дітей-сиріт, яку ми в списку подавали на повернення. Ми вимагали повернути саме цю дитину, яку вона потім цинічно усиновила. Це доведений склад злочину. І лише зараз вони починають потроху усвідомлювати, що накоїли. Але відповідальність обов'язково буде.
Пані Ірино, я вам дуже дякую за той час, котрий ви нам приділили. І, звісно, я вам дуже дякую за вашу роботу. Це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була в нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам.